Пиріжки для захисників. У Кропивницькому колектив навчально-реабілітаційного центру другий рік поспіль постачає бійцям на фронт домашні страви. Куховаря цього неробочий час, двічі на тиждень. Найбільше до душі захисникам прийшлись кропивницькі пиріжки. Їх у волонтерську зміну наліпили вже більше 15 тисяч. Чиї невтомні руки роблять домашню смакоту для українських героїв у нашому сюжеті? Чекуємо. Що? Все, що необхідне, сюди положили, замісили, і виходить оце таке чудове все. Отаке чудове тісто для пиріжків роблять у волонтерську зміну на кухні Кропивницького навчально-реабілітаційного центру. У кожної людини є людина, яка захищає нас, і ми свої справи трошки робимо свій вільний від праці час. Я відпрацювала зміну, і я залишилася, я хочу допомогти. Племянник в мене воює, да. Він зараз під Херсоном, і йому 30 років. Да, ми дуже переживаємо всі за нього. Ну, надіємося, що він вернеться і жениться, і прийдеться із дівчиною, і ще із якоюсь тваринкою. Мою так чекаю. Збираються на цій кухні у позаробочий час двічі на тиждень. За одну таку волонтерську зміну виходить 300 пиріжків. Взагалі у нас у всіх позитивні думки, позитивні емоції. Спілкуємося. Допомагає нам, і я думаю, що вона допомагає і солдатам, тому що ми це вкладаємо в нашу роботу, і я думаю, що це їм передається, що вони це відчувають, коли коштують наші пиріжки. На даний момент пиріжки. Вони просять побільше пиріжки. Ну, ситніше для них, напевно. З капустою. З капустою їм подобається. Ну, і з картоплею. Ми з капустою, з картоплею робимо пиріжечки. Хвилин 5, може трошки більше. Ми все время підкладаємо пиріжечки, одні знімаємо, другі підкладаємо, які зарумянилися, ті прибираємо. Щоб все було пропечене, смачненьке. На кухні волонтерять з десяток працівників закладу – і вихователі, і підсобні працівники, і дирекція. Волонтеримо вже з початку масштабного вторгнення на нашу країну. Ми розуміли, що наша допомога людям потрібна, тим більше нашим збройним силам. І ми з самого фактично початку почали допомагати готувати їжу. Вареники, пиріжки. І коли приїжджала волонтерська група, з якою ми співпрацюємо, вони забирали нашу продукцію і везли там, де вона найбільш була потрібна. І продовжуємо працювати, тому що є все-таки запит на це є. Хай хлопці смачно їдять, мають сили, і ми за них молимося, щоб перемога була з нами. І вона буде. Кропивницькі пиріжки розлітаються на усі напрямки, де боронять незалежність України наші захисники і захисниці. З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».